Более 2 лет назад ФК «Шахтер» и компания «ДТЭК» начали сотрудничество в сфере массового детского футбола. Как результат, были открыты футбольные площадки по всей стране. Но самое главное то, что мы разделяем единые ценности – развитие детского футбола. Величезна подяка ДТЕКу за допомогу, яку він нам надав під час пандемії коронавірусу. В рамках підписаного меморандуму між Львівською, Івано-Франківською, Донецькою, Луганськими областями ми отримали 21 апарат ШВЛ. Також величезна подяка за допомогу по будівництві спортивних майданчиків в рамках програми «Давай, грай». Моя футбольна історія починається тут. Сюди мене привів тато і дав пас. Спортивне виховання дитини, молоді дає той частину того фундаменту для того, щоб людина стала гідною частиною суспільства, розвиненого, здорового, думаючого, розуміючого і патріотичного. Луганщина завжди славилась своїми спортивними традиціями, своїми чемпіонами світу, олімпійськими чемпіонами, має чимало досягнень спортивних. І дуже важливо для наших жителів Луганщини займатися спортом, займатися своїм здоров'ям. Мій футбольний герой – це моя мама. Вона готує мені смачні сніданки і обіди. Тому в мене багато сил для футболу. На протяжении 15 лет компания ДТЭК помогает регионам, в которых находится наше предприятие. Мы реализуем множество социальных проектов. Один из самых важных проектов – «Давай, играй». Вместе с футбольным клубом «Шахтер» мы смогли более 5000 ребят обеспечить возможность играть в футбол в 36 городах Украины. Я футболист. Игра – это все мое життя. Івано-Франківщина має славні традиції розвитку спорту. І саме такий захід, коли всі мають можливість займатися дітки, дорослі з тренерами безкоштовно, є дуже позитивним і необхідним. І проєкт між ДТЕК і Шахтар Сошел якраз про це. Щоб на тебе футбол, раз скажи.